цього. Категорично проти розвитку, а за повну заборону хутра. Така заборона вже діє в країнах Великої Британії, Швейцарії, Хорватії. В місцях світу проходять акції, присвячені п'ятниці без хутра. Весь світ відмовляється від хутра, а Україна стоїть пасе задні. Бажає отримати якісь дивіденди, гроші від виробництва, жорстокого виробництва, яке забруднює нашу планету. Сьогодні ми проводимо цю акцію, щоб привернути увагу до планів Міністерства аграрної політики розширяти хутряну промисловість в Україні в той час, коли у всьому світі ця жорстока практика забороняється. Тут виступаємо проти конкретного проєкту. Це велика хутряна ферма в Шульгівці, Дніпропетровська область, яка... Ми стикнулися з тим, що ферма будується з порушенням чинного законодавства, і що це законодавство, воно дуже не врегульовано відносно кількості тварин, які будуть утримуватись. У нас біля села намагаються побудувати ферму, де буде утримуватися понад півмільйона осіб норки. Ну, і ми не можемо ніяк довести, що ферма, що наше село буде потрапляти в санітарну зону, і це дуже небезпечно. Ще й тому, що наше село знаходиться в зоні підтоплення Дніпродзержинського водосховища, і в нас дуже високо стоять ґрунтові води, які будуть потруєні, а це є єдиним істочником водопостачання, яким ми користуємось.